Знаєте, що придумали іспанці? Вони вирішили видати кілька десятків тисяч робочих віз. Кажуть, що не вистачає працівників в туризмі, будівництві, в технологіях, в інженерії і так далі. Але ми ж пам'ятаємо, що до Іспанії також поїхали біженці. Не тільки українські, звичайно, але й українські там теж є. І крім того, можливість для того, щоб працювати, буде надана ще й студентам. Тобто раніше не було можливості поєднувати навчання і роботу, тепер така можливість в Іспанії є. Мені здається, що найближчим часом багато європейських країн над цим задумається, адже зараз на їх території перебувають дуже багато працездатних людей, і це чудовий шанс для того, щоб поповнити кількість працівників, якщо вони їм необхідні, причому дуже вмотивованих, які хочуть заробляти. Тому мені здається, це великий ризик того, що українці справді не повернуться до України навіть після війни. Нам треба терміново щось думати. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.